і таке діло. Так, Дота вже готова. Ми не доєднуємося до гри, коли вже почалася вона сама. Ну і що тут? Я бачу екстріми. Готуються приймати ворожу команду у себе в лісі, але нікого вони там не знайдуть. Тут Бобока робить 200 IQ move, одразу поставив сентрик під Т2 вежу для того, щоб сповільнити крипасів. Гарний мув. Ну але знову ж таки, трошечки важкувато, тому що хочемо не хочемо, але в боті стояти буде просто неможливо гравцям IG, їм потрібно буде пулити, і я сумніваюся, що там вийде якийсь великий дум, там, аби, знаєте, останніми крихтами доїсти на якийсь мідасик чи на якусь ауру. Тут, до речі, XXS підчепили, і знову проливає першу кров, і я щось трошечки здивований. Ну, я бачив, якби, що Брюлік забіг, дуже знахабнів він, але я не думав, що його зможуть покарати. Але сталося не як гадалося, і він відправляється у таверну. Тут Амі буде таки грати на лінії. І мені цікаво, який в нього буде білд насправді. Чи буде це ось та стара Ліна, яка купляє собі першим артефактом Глейпнір, потім вихід в БКБ і так далі. Проти джампера ЦК я б насправді ще б, знаєте, що обрав би. Я б обрав би якусь піку, бо так він тебе підтягує, ти можеш від себе відштовхнутися, ну і якось себе врятувати від лютого бьорсту. Тут тим часом розмінюються кур'єрами, Амі вбиває кур'єра Бобоки, а Бобока вбиває кур'єра Амі. І що одному, що іншому летіли тангуси. Ну, це кумедна ситуація. Отопі ж я бачу у екстрімі все більш-менш, єдине, аби не першу кров пролив XXS. Згодом буде стояти на лінії все важче, ну і ЦК це просто герой, якого з лінії так просто не проженеш, як би сильно не хотілося того зробити. В міду ж протистояння Сендкінга проти Котла. Ще такого матчапу я не бачив з новим Сендкінгом. І, як на мене, просто обидва герої будуть намагатися якомога більше фармити, і навряд чи ми побачимо якісь розміни. Доп'яту битва за кемпи Ксінкіу. Заблочив такий маленький спот, втратив трошечки здоров'я, але є тангуси, нічого страшного. У Брюліка бачу присутній один брусок, є ще церклетка, скоріш за все. Що, ми побачимо якусь урну? Можливо, якщо не урну, то другий брусок. Як на мене, урна кращий варіант. Але знову ж таки, урна проти лінії, де ти не вбиваєш, не такий вже і корисний предмет. Так, Doom. На перші гроші просто купляє собі чобіт, купляє собі Windlands, розумієш, що на цій лінії йому будуть не перелипки. І так воно дійсно є. Стояти на цій лінії, ну, просто і таке огидство. І тому я дуже сильно скептично, по-перше, відношусь до драфту IG. По-друге, я не розумію, ну, навіщо так робити? Невже оцей Нікс зможе себе виправдати? Так, о, до речі, Нікс знову вбиває кур'єра. Я, схоже, зрозумів його ціль на гру. Це просто бігати вбивати кур'єрів. Ну, буває таке. Тут, до речі, мене дуже сильно просів, але його немає чим добити. Нічого собі мене підставився. Ну і трошечки неприємна ситуація. Але не критично, зараз відновлюю ресурси. Мене. Та й буде стояти на лінії. Тут GT. Дівай пулить пачку, так само, як і пулить Бобока. Ну і таке враження, ніби Дівай взагалі немає кому зупинити. Він заходить на хлопчика на хайграунд. Та нічого не боїться він у цій двійці. Він розуміє, що Нікс Асасін разом з Думом взагалі йому нічого не може зробити. Вони безпорадні. І дійсно так воно і є. Так, на Синтусей забирає руну води, а тут вихід від Діває на Синтусей. Такого не очікував, і його забирають.
Гарний вихід від Діває, не очікував такого НТС. Думав, що в нього усе під контролем, а тут виявляється далеко не усе під контролем. JT, бачу, хоче купити собі фейзики, але Дівай виходить з когами, ну що ж ти будеш робити? Розбиває кого, але ви просто подивіться, наскільки швидко втрачає своє обличчя JT. Дівай намагається підблочити кріпів, не дати кріпам піти за думом, але гарна робота від JT. JT таки знаходить для себе момент, а тут... XM без ультимативної вбиває знову котла? Що? Як він це зробив? Ну я нагадую, дорогі глядачі, що не забувайте тримати свої лінії разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Так, JT знову зустрічається з Клокверком, ну що ж ти будеш робити? Амі підходить, дає станчик за думочку, ну і потрібно добивати Дума, там буквально пару атак залишилося, і добивають Дума, але Дівай виживе. 30 хп залишалося у Клокверка, і він дійсно виживає. Опі, XXS під пивом, сюди прилітає XM, хочуть забрати Монеї, це дуже непоганий вихід від XM-а. Ну і знову навряд чи вдасться вбити, це Enchantress, її вбити доволі важко. Ну і регенерація здоров'я в неї занадто потужна. Тут Клокверк, боже, як же він розігрує в цей кёрлінг. JT вже тільки прилетів, він вже стоїть без мани і стоїть без здоров'я. НТС, дуже мало в нього здоров'я, половина здоров'я, XM забирає обсервер вард. Ну і для XM це руна посилення шкоди. Ну і тепер хочу звернути вашу увагу, що ситуація на мапі дуже неприємна у G2IG. Амі. XM заходить, побачив він Enchantress, Enchantress намагається луснути, третього рівня вона, її можна спробувати вбити, але бьорстити доволі важко під котлом, забирають XM-а, гарний вихід від IG, 4 герої знаходяться зараз у топі і потрібно ще добивати героїв. Сінкіо встигає забрати руну мудрості, але він поплатиться за це своїм життям. Платився, бачу, у брюшки. Немає досі 6-го рівня, потрібно там якось хоч трошки підняти свій рівень. Але не може Брюлік вийти на свою лінію. Бо в будь-який момент просто заходять за вежу G2IG і їх зупинити немає чим. Але трішки загрався Сендкінг з цією руною посиленої шкоди, ще й зініціювали вони в не найліпший таргет. Це, до речі, про те, що я казав, що як би сильно не хотілося, але Венчантрес краще не ініціювати. Герой, як на мене, дуже і дуже зламаний у цьому плані. XM, вихід на активну руну, руну регенерації розбиває в нас Enchantress, потрібно забирати її, лускають її. Ну і насправді, буквально, якщо б дали трошечки хілу Enchantress, там, умовно, з ультимативною котл один раз без задум, мені б здається, вони б ту Enchantress не луснули. І, до речі, Brewmaster. Купив собі такий другий брусок, це дуже гарна робота. І мені подобається, що на лінії, де вони не вбивали, він вирішив таки не брати собі урну. Це дійсно браво. XXS. Трошечки я бачу, що з попередніх днів екстріми підзібралися. І ви тільки зверніть увагу, топ-тренетворси — це гравці команди Екстрім. Тут тим часом Дівай трошечки загуляв, але половина здоров'я в нього, граната полетіла в на Сентусей. Натискає затулку, хилиться до останнього, але НТС не виживає, XM половина здоров'я. Тут ще й Premel Split підбігає, потрібно добивати по боку, по боці
відіграє XM, боку забрали, але тепер потрібно відійти від Монен, непоганий пісок, рятує себе XM, X-нову, намагається добити, X-нову не добувають, перемикається на Монету, ще й обстріл від бабусі, Морті Маркіз непоганий, і Моне потрібно забирати, XM копає в нас Моне, і це мінус 3 на рівному місці від команди Extreme. Катають вони свого суперника, потрібно ще можна спробувати забрати Enchantress, XM відкопав, сповільнив, потрібно чекати команду, блочить він Enchantress, підходить Дівай, батарейки працюють, поги поставили, потрібно добувати X-нову. І їх знову таки добувають. Гарна робота. У виконанні екстрім. Оце ті екстріми, яких я хотів побачити на самому початку івенту. Це ті екстріми, яких я хотів побачити ще на якомусь, вибачте мене, ріаді. Який вони завершили, на жаль, не найліпшим чином. Тут тим часом, до речі, в нас бобок вбили, і руну пришвидшення забирає собі XM. Так ось, згадуючи перформанс, так, я розумію, що екстріми не так багато програли. Вони програли тільки одну серію G2IG. Але все одно, ну, так подивитися, кожна серія з рахунком 2-1, де можна сказати, що будь-яка серія дуже-дуже важко для них закінчувалася. А враховуючи, до речі, що у екстрімі виграли тільки одна Нігма. Так, дійсно, зараз у екстрімі виграла тільки одна Нігма. Ми можемо побачити трошечки патову ситуацію між трьома командами, такими як Екстрім, G2IG і Нігма, за вихід у топ-1 своєї сітки. Дійсно буде цікаво подивитися на цю розв'язку, бо тут кожна мапа, кожна серія має дуже велику значимість. Тут GT намагалися підчепити, він трошечки вийшов. Ну і телепорт взагалі звідси робить, тут Моне виходить на XXS, а XXS одразу тискає Primal, нічого не чекаючи, ну і потрібно відходити Брюліку, бо зараз можуть бути неперелепки. Відходить XXS, буде він без Праймала, але зверніть увагу, де знаходяться зараз гравці команди Extreme. Вони знаходяться у боті, ніхто нікого не боїться, вони заходять у ворожу двійку. Розуміють, що зупинити їх просто немає чим. Ну і намагаються вони нав'язати свою гру. І грати першим номером в них вдається дуже-дуже непогано. Враховуючи, що 4 тисячі переваги на 12-й хвилині у них, мені здається, це те, що потрібно зараз екстрімам. Якомога менше підставлятися, якомога більше створювати для себе моментів, де вони можуть вбивати чи забирати якісь об'єкти. Так, Думус, Моці. Дівай заходить у ворожу двійку на гакшот, підчепив бобоку. А все це відбувається на варді, якраз таких екстримів, який ось закінчується, але Дівай нічого не боїться, перетворюється він у свинку, але, на жаль, не допомагає йому це вижити. Зато G2IG відвідали якогось такого смачного сала. Так, Морті Маркісис від Ксінк'ю, а куди Морті Маркісис? Морті Маркісис по нас інтусею трошечки не долітає! Не долітає трохи артобстріл, тут тим часом Дум протискається в XXS, а у XXS до цього не було праймалу, не знаю. Наскільки релативно ось так витрачати здібність, але враховуючи, що вбили двох, а тут епіцентр на контрвідповідь від Ексема. Моне б'ється до кінця, з армлетом грається, дуже боляче зробив СК, Ексем вийшов, лагуна полетіла в Моне, ніхто нікого не добиває, ну і під таким хілом від G2IG доволі важко загинути, і дійсно воно так є. Гарний файт у виконанні G2IG. Не дають вони екстрімам таку просту перемогу, хочу я вам сказати. І попри те, що я скептично відносився до Думу в
брюмастера, в якого немає Primal Split'у. Але усі ми розуміємо, що... А як його інакше вбивати? І насправді, якщо ти витрачаєш навіть не сильно значимого героя свою ультимативну, все одно, так чи інакше, це дуже сильно впливає, що ти можеш його вбити, а вже в меншості ворог не дуже сильно хоче приймати ту чи іншу бійку. Бачу, Аме буде купляти собі на перші гроші Глейпнір, далі буде виходити в наступні артефакти. Це буде тревел, і після тревелу, я думаю, ні для кого не секрет, що це буде Блеккінбар. Так, на Синтусе побачили гокшот непоганий, підкопали на Синтусе, потрібно якось його добити, і добивають його. Гарний вихід від екстрімів. Так, Моне. Буде купляти собі орхідею. До орхідеї, до речі, не так багато залишається. Є єн军团全面加固。天辉下塔正受到攻击。 天辉信使已被击杀. І знову, тим часом, барабанчики в нього є, хоча собі форсик грає, до речі, без чобітку. Цікавий вибір артефактів. Я вже і не пам'ятаю, щоб на енчантри зіграли взагалі без чобіту. Але чому б ні? Насправді ти не витрачаєш 500 золота на чобіт, це тобі 500 золота додаткових до якогось такого дешевого артефакту, який так чи інакше, але буде допомагати. Тому на саппорті таке рішення виглядає цікаво. Так, ну і що ж. Трика переваги залишається всього за командою Екстрім. Зараз IG заходять у ворожий маленький ліс. Не будуть виходити на XXS, а там Doom присутній у JT. Одразу протискається Primal, підчепили Бобоку, Бобоку потрібно забирати. Загалом непоганий вихід від екстрімів. Хоча це важко назвати виходом. Так, до речі, Амі забирає в соло Enchantress. Цікаво. Так ось, взагалі, непоганий вихід від екстрімів, хоч це трошечки не вихід, а скоріше робилась ротація для того, щоб врятувати брюшку. Вдалося врятувати брюшку, брюшка встиг протиснути праймал, і завдяки цьому змінився вектор атаки від IG. Від IG до якраз таки екстрімів. Ну і екстріми закінчили життя двох саппортів по всій мапі. І хотілося б що? Напевно побачити... Побачити якусь реалізацію Ліни, бо я бачу, що у Ліни 12 тисяч загального капіталу, і Амі поки сильно не доєднався до бійок. Зараз підчепили Моне, Моне, боже, як же швидко він падає. Глейпнір протискається, Ліна, дуже боляче їй, Дум протискають в Амі, Амі потрібно якось врятувати, не врятують Амі, Амі загинув. Ну і тепер екстрімам потрібно розбиратися з усіма іншими героями, нас Синтосей зараз під фокусом, потрібно його добувати, добувають на Синтосея. І екстріми не готові відпускати ворожу команду. Йдуть вони за Нікс Асасіном, по боку будуть вбивати. Гарна робота. Але Ліну віддали. Ліна — це найдорожчий герой екстрімів. Це я нагадую так. Просто... ключовий момент. І те, що ось так просто віддають Ліну, ну це трошечки неприємно. Але поки є невеличка проблема, що немає чим рятувати Ліну. Ну я нагадую, дорогі глядачі, не забувайте
тримати свою лінію разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Так, гакшот по GT. Намагається тікати, тут стрибок від Сенкінга, ну і нікуди ти звідси не подінешся. Ще й підійшла Ліна, і це буде фрірошан для команди Екстрім. До речі, Амі придбав собі ірканці, придбав собі ще зверху тревел. Ну правильно, дві ноги, два чоботи, чому повинно бути якось інакше? Там тим часом Ксінкі, до речі, в міду трошки зафідив. Але за цей час екстріми забирають Рошана, я думаю, більше, ніж згодні вони з таким розміном. Їх усе влаштовує. Їх знову їде Форсик. Ну і Ксем буде виходити в... що? В Шрауд. Угу. Тобто буде в нас Сенкінг такий міцний проти магічної шкоди. Ну і хотілося б побачити, який захист від фізичної шкоди. Бо поки виглядає так, ніби якщо дійсно ЦК вдається стрибнути на Ліну, то у Ліни є певні труднощі виживати у тімфайтах. Так, тим часом Дум протискається в нас в Брюліка. Брюліка потрібно добивати. Ну і Брюліка вдається вбити. І дійсно, Дум дуже неприємна здібність, проти якої дуже важко щось зробити. Тут тим часом Бобока побачив Ксінкью, вихід на руну. Вдарив він в карапасі Бобоку! Ну і це кіл для Бобоки, соло кіл, дуже приємний, і до речі, Клокверк з гемом вривається у Бобоку, Бобоку потрібно забирати. Ну і розміняли свого саппорта екстріму, але знову ж таки не на свою користь трошечки. Але загалом, я думаю, усе гаразд у екстрімів, зараз з'явиться снепка, з'явиться Брю, можна буде піти вперед. Бо врешті-решт Аєгіс досі присутній, ніхто його не вибив, і екстрімом можна спокійно йти і забирати зовнішні вежі. Так, чую Лагуну, а по кому Лагуну? А Лагуна була по НТСу, тут Брю протискає ультимативну, потрібно спробувати забрати НТСа. Ну і НТСа забирають гравці екстрім. Амі хотів зробити телепорт топ, думаю, не дає йому цього зробити, просто з'їв кріпа через деваут. Так, XM, підчіпив GT гакшот. Що, він не збиває телепорт? А як це так сталося, я перепрошую. Це через те, що він втис ультимативну в Еул, не застанився Дум. Через це Дум спокійно зміг вистрибнути, чи як це взагалі спрацювало так? Бобока тим часом забрав Сінкю в соло, але Бобоку ніхто звідси не відпустить. Так, і тут підчепили Діває, Діває забирають. З нього, до речі, вибивають дуже важливий гем. Ну і тепер потрібно екстрімам тікати, вони тут в меншості. Ну і, звісно, екстрім тікають. Ну, хочу я сказати, що G2IG доволі непогано зараз розкатують своїх опонентів, оскільки з моменту, як Амі взяв Аєгіс, пройшло дуже багато часу, і з цим часом майже нічого не зробили екстріми. Вони забрали Т2 вежу в міду, і зараз, можливо, ще заберуть Т2 вежу в топі. І це перший Аєгіс, з яким насправді при перевазі екстрімів можна було спробувати і піднятися на хайграунд.
І це б не було б помилкою. Так, ну що? У смоці зараз знаходяться гравці команди Extreme. Будуть вони виходити куди? Скоріше за все, у мід або у ворожу двійку шукати важливого кора. Так, дійсно заходять у двійку, але тут нікого не знайшли. Активують скан, на скані нікого не побачилось, тільки зараз Бобока засвітився на мілісекунду. Повинні розуміти гравці екстримів, де знаходиться ворожий герой, але... не вдається спіймати цього жука. Ще й гакшот витратив на Клокверк. Що є трошки неприємним. Амі, бачу, планує брати собі Дейдалус. Після Дейдалуса ми побачимо Лінкенсферу. Ну, стосовно такого вибору артефактів, я навіть і не знаю. З одного боку, він як скляна гармата, що якщо на нього застрибує, то він просто б'ється до кінця і надіється на те, що виживе. А з іншого боку, що, з'явиться в нього Лінкен? Застрибнути на нього буде доволі важко, і це якраз таки дасть можливість стояти і просто бити. А не чекати моменту, поки в тебе застрибнуть, щоб тікати, але... або просто бити. Ну що ж, до додаткового таймеру Рошану залишається 1.5 хвилини. Ну і другий Рошан буде дуже вирішальний, але хочу звернути увагу, що поки був Аєгіс у екстримів, G2 IG змогли просто відіграти майже всю перевагу. Там залишається всього-навсього 2000, але, як ми знаємо, на 27-й хвилині що таке 2000? Так, вихід від Амін. На Глейпнір піймав їх знову, там ще гакшот полетів, але... На жаль, гакшот не влучив, ну і Амен не встигає за тією Енчантрес. Попри усе... Так, XM підкопав двох героїв, БКБшку втискає JT, потрібно зараз вийти XM, XM вистрибує на дагері. JT не зміг протиснути Doom, ну і тепер JT під БКБшкою змушений виходити, бо більше немає чого робити. Тут XXS... Підчіпив Enchantress, але Enchantress це трошки не той таргет, який хочеться бити, ну і Primal Split закінчується. Ну і тепер IG просто потрібно зібратися і піти вперед, бо вони знають, що Primal Split немає, щоб битися доволі важко. XM, епіцентр протискає, намагається дуже швидко вимкнути Enchantress, вдається це зробити. Але витратили вони на це дві ультимативних. Ще й Клоквер там гокшот вирішив вистрелити в пустоту. Ну але він нічого не бачив. Бобока, Еул, Дагон присутні. Доволі багатий в нас такий четвертої позиції Нікс. Амі. Побачив Нікса, станчик, потрібно забирати цього жука, і жука забирають.
Так, трошечки розпліталися екстріми, але повинні розуміти, що там вже підходить таймер до Рошана. Звісно, що вони завжди Рошана можуть перевірити за допомогою ракетки, але все одно бажано було б вже готувати для себе зону, де можна забирати Рошана. Тим паче Рошан буде з'являтися в боті. Ну, в боті, як на мене, перевага у екстримів набагато більша, ніж у IG в топі. НТС робить телепорт з боту, Форсик є, Октарін є. Та й в нас такий доволі запакований котл виходить насправді. Так, в міду підчепили Ексема, одразу на дум його спіймали, і Ексем нічого з цим не може зробити. А до речі, Ексему не так багато до Шиви залишилося. З Шивою це трошечки буде послаблення ЦК, що в якомусь сенсі не вистачає екстрімам. А ось з Шивою вже ЦК не так приємно буде грати. Так, Орхідея полетіла в нас по брюшки. Брюшка, потрібно якось тиснути ультимативно. Ультимативно втискає, не було думу у Дума. Ну і тепер не... це непогана бійка для команди Екстрім. Йдуть вони вперед, потрібно підчепити хоч бодай якогось героя. Бажано на Енчантрес. Але Енчантрес буває, там Дума намагається спіймати, підняти б його Веул, але втискає БКБшку, повертається додому в нас Дум за допомогою телепорту. Ну і це повинен бути фрірошан для команди Екстрім. Ніхто їм зараз не завадить, окрім того, що їм ніхто не завадить, там здібностей їм нема у IG. І ось не заставив себе довго, не змусив довго чекати себе Рошан від команди Екстрім. І що, Єгі забирає собі Амі, Банер забирає в нас хто? Дівай? Дівай забирає собі Банер. Ну, насправді так подивитися, Банер, в принципі, без різниці, хто забере, бо його головне встановити під три вежею. Ну і на тому усе. З одного боку, якщо подивитися на оцей банер, я трошечки не розумію, навіщо його так переробили Valve. От, загалом, так? Якщо подивитися, ось цей стяг, ну, от минула його версія виглядала набагато сильніше і набагато цікавіше. Єдине, що його використовували трошечки не за тим, як задумувалося. Але воно додавало якоїсь інтриги. Тобто ти з цим стягом Рошана міг завжди поставити його на лінію, яка в тебе зламана, для того, щоб вона трималася трошки довше. Або умовно використовувати в пуші таким чином, що запушуються лінії, і це давало макроперевагу. Зараз же стяг Рошана — це суто безсмертя для крипів на ворожій базі, і не більше. Якось так. Ну що, екстрім підіймається на хайграунд, стяг стоїть, крипасики не б'ються. Ось тільки зараз вони виходять з зони цього стягу. Ну що, ти три вежі потроху горить, там підчепили в нас Ікснову, Ікснова живий, вифорсується він звідси, Моне пробиває Іксема, але Іксема так просто не вбити, там ще й аури протискає в нас Брю, потрібно забирати Бобоку, Бобоку забирають, непогана робота від Амі, встигає він протиснути Блекінбард для того, щоб забрати Бобоку. І що? Ти три вежі повинна падати. Сумніваюся я, що хоч якось зможуть задефати IG, так, в них від спаму дуже
багато, але від спаму поки що цього не вистачає. Бо кріпам там частково взагалі байдуже на ті задумки. І змушені IG віддавати свою топ-лінію. Хоча згодом, я думаю, заберуть ще й топ-2. Топ-2, кажу. Другу лінію. Так, Лінкен сферу вибиває Котл з ліни. Потрібно трошечки відійти Амі, бо зараз може застрибнути десь ЦК. Це потрібно розуміти. Трошечки відходять нас екстріми, потрібно чекати на крипів. Ну і відновити ресурси лінії. Хоча по ресурсам там не так, щоб все й погано. Так, ну і що ми маємо? Вихід від екстримів у ворожого терментора. Забирають вони аганімшар для Сенкінга. Ну і буде він тепер додатково стукати об землю. Амі, готовий пушити далі. У нього вже є МКБшка, чую, БКБ встигає притиснути Амі. Ну і ніяк його не заберстити. Тут XM стрибає за епіцентром, нікому не завдає шкоди. Оце неприємна ситуація. Дум протискається в XM, в XM. Віддали усе, і XM не виживає. Далі намагається фокусити Брю. Брю виходить потроху, гакшот полетів, віддіває. Трошечки обрізав він файт. Від зони в Бубоку. Бубоку потрібно спробувати якось забрати, але питання у тому, як його забрати. Бо поки команда знаходиться далеко, а Амі стоїть просто у дуже сильному сповільненні. Просто демонтує бараки тим часом, як його команда розважається. Забирають там Бубоку паралельно. XM зараз загине в нас після байбеку. XM гине після байбеку. І таке враження, ніби потрібно відходити екстрімом, бо зараз можна і трошечки загратися, враховуючи, що після байбеку XM загинув. Тут XXS теж ніхто відпускати не збирається. XXS ніхто і не відпустив. Амі! Фух! Важкий момент, але бачу, вирулюють з цього екстріми. Ну і єдине, що Клокворка теж віддадуть гравці команди екстрім. Залишилося в живих двоє героїв. І окрім того, насправді віддати Єгіст плюс трьох героїв за те, що ви забрали дві лінії, я думаю, це більше, ніж ворсти. Іншими словами, корисно. Так, і у Ами такий, ну, дуже потужний білд, блискавки, МКБ, верніше не блискавки, а скоріше, краще сказати, Глейпнір, МКБ, Дейдалус, БКБ. І плюс ще й Лінкенсфера. Білд потужний, головне тільки дати можливість лінії бити, бо ми бачимо, що якщо ліна б'є, там тільки так кабінети репаються у гравців команди G2IG. Так, НТС тут у смоці. Трошечки регенерує, трошечки підпушує бот-лінію. Ну що, будемо чекати наступного Рошана, який буде з'являтися як мінімум через хвилину. Чи екстріми спробують підчепити IG тоді, коли вони не будуть готові захищати свою базу? Оце головне питання. Бо до появи Рошану може бути ще дуже багато, враховуючи, що додатковий таймер може випасти максимальний, який тільки є.
Тут Кіраса тим часом, до речі, у брюшки з'явилася, хоче він ще взяти собі Владмір. І Владмір під свою Ліну виглядає дуже і дуже круто. Бо як ми бачимо у Ліни, як такого сатаніку немає, відновлювати своє здоров'я немає чим, окрім пасивної регенерації чи там умовних якихось грівасів. Тому мені дуже до вподоби Владмір у його команді. Так, Аммі намагається тримати позицію, розуміє, що не можна нахабніти і занадто далеко виходити. Екстрім. Осмоці зараз будуть виходити в бот, готувати для себе арену для того, щоб забрати Рошана, і ви тільки подивіться, скільки випадає на додатковому таймері. Це 2 хвилини плюс. Чекати цього Рошана, і тут я б сказав, що екстрімам трошечки не пощастило. Так, руна захисту з'являється, мене одразу її детектить, забирає. Ну і тепер у ЦК, здається, 1004 хп. І у смоці знаходяться айджі. Будуть виходити вони у бот. І ось тепер головне питання, хто перший почне. Дівай, всіх ревілить! Непоганий початок битви. Потрібно дуже швидко бити Бобоку, але Бобока, карапаси просто фільгерані. Там тим часом Дівай в клітці закрив 3. Виходить звідси НТС. Забирають у нас Бобоку. Далі йдуть гравці команди екстримів. Потрібно добирати GT. Просідає він доволі сильно, ПКБшку він тискає, хоче натиснути Doom, але немає кого. Тут тим часом Divine розмінюють гравці команди IG, і тепер питання у тому, чи будуть олинитися у цей файт IG. Байбекується 3 герої команди IG, потрібно забирати мене добивають, в нього немає байбеку. XM тискає під центр, хотіли підчепити на Сунтосеєс, повільнюють його за цей під центр. Працює Лінкінсфера, але все одно не дають вилетіти звідси на Сунтосея, в нього немає байбеку, і це виграний файт для команди Екстрім. Мінус 5 вони зробили загалом у цій битві, і мені здається, що можна просто йти та закінчувати свою першу мапу. Я ніколи не думав, що це скажу, але першу мапу виграють екстріми. Ну, що це таке? Хтось міг взагалі повірити, що на цьому івенті екстріми першу мапу зможуть забирати? Враховуючи, що вони кожну серію грають з рахунком 2-1 і в кожній серії першу віддають. Ну, і таке буває. Як то кажуть, на нашій вулиці сталося свято. Забирають останню лінію гравці команди Екстрім. І тепер з мегакріпами можна спробувати запушити мід. Так, тим часом чую БКБшку, застрибує Doom. Doom протискається в Ліну. Ліна зараз без можливості хоч якось регенерувати, але навіщо йому регенерувати? Він просто натискає автоатаку і вбиває усю ворожу команду. Ось так закінчується перша мапа протистояння Екстрім проти G2IG. І я хочу насправді привітати Екстрімів. Ну що ж, рана китайської доти продовжується, так само, як і продовжується серія між Extreme Gaming проти G2IG. З вами Фенрір, студія Майнкасту. Ну що ж, давайте трошки побалакаємо, оскільки є про що побалакати. Ну і чесно кажучи, після першої мапи в мене є запитання до G2IG. Якщо зараз вони не прокидаються, якщо вони не приходять на другу мапу, то вибачте мене, мені здається, ми бачимо ще одного претендента на топ-1 у своїй групі. Хоча, якщо Нігма не програє з жодної мапи, то я ще буду так скептично дивитися до того, чи зможуть екстріми посісти перше місце у своїй групі. Добре, будемо надіятися, що там драфти готові та будемо до них переходити. Ну, поки хочеться побажати вам гарного перегляду, ну і, звісно, підготуйте собі щось смачненького, якщо збираєтесь на роботу, приготуйте собі кави, чи, може, там якогось зеленого чаю, який тонізує, який так бодрить. Ну і, звісно, дивіться доту разом з Майнкаст. Екстрімів. А так, ситуація доволі цікава, якщо чесно.
З'являється Рубік, з'являється Джакіро і Бістмастер. G2IG ж забирають собі Вівера Праймала з Фенікса. І взагалі мені цікаво подивитися на бани, бо в нас настільки сильно кардинально змінилися драфти, що я трішечки шокований. Екстріми добирають ще собі Баратрума, це буде мідовий Баратрум. Ого. Ну, чесно кажучи, мені єдине, що мідовий Баратрум... А, ні, стоп, це ж екстрім! Вони будуть грати четвіркою Баратрумом разом з цим, з Бістмастером, і в мід відправлять Рубіка. Мені здається, що там мідлейнер команди Екстрім каже: «О, хлопці, я бачу Вівера, дайте мені Рубіка». Десь так він каже, бо вже вкотре я бачу від XM цього Рубіка, він кожного разу його бере, коли є Вівер у грі. Тобто, але сказати, що він надкорисний, то я б так не сказав. Хоча була доволі вдала гра проти Enigma Galaxy, де Рубік грав проти Shadowfiend'а, і Рубік робив дуже багато бруду. Але усі ми повинні розуміти, що скільки бруду не робив Рубік, ну, мідлейн Рубік — це трошки не той герой, який виграє в Доту. Хоча, знову ж таки, усе неоднозначно, і майже будь-який герой на будь-якій позиції може виграти. Головне ж тільки грати командно та й реалізовувати свого героя на максимум. Тому списувати з рахунків Рубіка я б не став. Хоча у цій грі, наприклад, йому якось красти та й немає, що окрім цих шикучів, що він може вкрасти? Якийсь Tremple цього, скажіть мені, я вам скажу. Tremple Праймала, можливо, Pulverize Праймала, Fire Spirit таке, 50-50, Урси теж нема що викрадати. Тому Рубік втрачає свою актуальність саме як мідлейнер. І в мене чомусь є таке враження, ніби екстріми в будь-який момент можуть просто взяти і спокійно поставити цього Баратрума у мід, щоб було їм набагато легше. Добре, в бан відправляється Шторм і Пак. G2IG ж забанили поки що тільки троля. Ну, взагалі, проти Урси ще було б непогано забанити, напевно, якогось Сларка. Але Сларка, я сумніваюся, що ми побачимо. От якби герой непогано працював проти якихось корів, на жаль, зараз в меті він виглядає просто лайняно. І це беззаперечно. Тобто, проти Урси що ми можемо взяти? Ми можемо згадати Морфа, але Морфу бані. Якогось ренджа. Хоча не обов'язково ренджа, можна згадати Фантомку, можна згадати Медузу, можна згадати кого ще. Хоча Медузу, наскільки я пам'ятаю, навіть на Ріаді взагалі не пікали. Вона зараз надто слабка. Так, Бруда відправляється у бан, і G2IG забирають собі Ембра у мід. Ну, драфт поки G2IG мені подобається набагато більше. Екстрімам потрібно зараз знайти героя для Амі. У якого на Сларка. Серйозно? Ви вирішили взяти собі Сларка? Та ну ні, ну... Серйозно? І... Чи натиснуть? Чи з'явиться Сларк? А ну? Тут-ру-ту-ру-ту-ту? Ні, поки ще розглядають інші якісь варіанти, але, ну, важко знайти якусь альтернативу. Мені здається, Сларк Фантомка, можливо, якийсь ілюзіоніста не хочеш брати в Праймала. І це Сларк. Дійсно. Ось так прочитаний драфт. Ну, блін, а я хочу повболівати за Сларка.
Тобто, от скільки я цього героя не бачив на просцені, та й загалом давно ми не бачили, щоб Сларк гарно себе почував у Доті самі. Блін, а ні, бо в нас постійно то Керрі Свени, то залітають ще якісь Керрі Бруди, з якими ніби Сларк може впоратись, але просто приходить в офлейн якийсь праймал, якийсь ще доволі потужний герой, і ти з лінії викочуєшся 0-3, а там далі в Сларка немає ніякої гри. Тому дійсно буде цікаво подивитися за розвитком подій, і я надіюся, що дійсно Уамі вийде реалізувати цього Сларка, і ми побачимо дійсно круту гру. Бо, ну, хто як не Амі зможе показати нам дійсно крутого Сларка? Якось так. Тому, не знаю, чомусь я думаю, що другу мапу будуть забирати екстріми, хоча з приводу драфту набагато стабільніше виглядає драфт колективу G2IG. Будемо дивитися, зовсім скоро буде розпочинатися мапа, але я хочу вам нагадати, дорогі глядачі, що не забувайте тримати свою лінію разом з офіційним спонсором трансляції GGBet, тому що саме завдяки йому ми можемо спостерігати за цим івентом. Ось так. Ну і трошки бажано було поговорити саме про початкову лінію. Я от тільки не знаю, кого брали на мід гравці команди Extreme. Вони поставили Бартрума чи вони поставили Рубіка? Бо, як на мене, в міду Ember Spirit буде трошечки важкувато саме проти Бартрума. Хоча, з іншого боку, що Рубік, що Бартрум не те, щоб створюють якийсь пресінг на цього Ембера. Але стояти на лінії проти Бартрума набагато важче, бо в нього і атаки більше, і він в будь-який момент може просто вбігти. І тут вже питання тільки до XM, на кому він захоче зіграти. З іншого боку, в нас є умовно лінія Сларк, Джакіро проти Фенікса та Праймала. Дуже важкий матчап буде для Амі та Дівая. Але будемо надіятися, що вони хоч зможуть постояти там 50 на 50. Це було б більше, аніж добре. Так, і головне питання, хто забрав нас Рубіка? XXS на Рубі? XXS на Рубіку? Так. Так. А хто в нас тоді в міду? В нас в міду буде XM на Бістмастері? Чи як це працює? Ну, Амі на Сларку, це зрозуміло. Тут доволі важко було не вгадати. Дівай на Джакіро. І дійсно, це буде мідовий Бістмастер. Ого. Так. Екстріми, мені здається, вигадали велосипед і трішечки себе передумали. Але подивимося, можливо, саме це і спрацює. Так, вихід на баунті руни. Забирають по дві руни та будуть розходитися на лінії. Ну і друга мапа протистояння Extreme проти G2IG розпочинається. Давайте ж дивитися за тим, що буде відбуватися. Після такої розстановки ліній у мене виникає запитання, як взагалі зможуть грати гравці екстрімів. Тобто, звісно, вони вирішили поставити Рубіка разом з Баратрумом проти Урси, тому що Бістмастеру важко стояти проти Урси. Це так, дійсно, воно є. Але чи захочуть вони щось змінювати? Ой, як же подинаїли зараз крипасиків гравці команди Extreme, не віддали усіх крипів цьому Праймалу та Віверу. Так ось, загалом, на моїй пам'яті тільки один пострий Рубік, найкращий в світі. Я не знаю, я на трансляціях зазвичай це люблю казати, особливо коли є Рубік корової позиції, і це Віспер. Віспер на трійці, ну просто розриває паби. Та й не паби, він і в компетитіві теж наводить шороху.
У цій грі я б не сказав, що Рубіку є що красти. Він, скоріш за все, буде викрадати там якісь шикучі вівера, буде просто фармити та буде неприємним по грі. Сумніваюся, що ми щось інше побачимо, можливо, якісь ремнанти. Теж, що насправді виглядає доволі непогано. Ну, але неочікувана далеко розстановка ліній. І мені дещо не подобається у екстримів, це те, що, як на мене, в них немає міцних героїв. Тобто так, з одного боку є Сларк, з іншого боку є Бістмастер, є четвірка Баратрум. Ну, але це не той жир, не та міць, яка є, наприклад, у тих ж самих Хайджі. Це Урса, це Праймал, це Фенікс, яких доволі важко вбити і потрібно дуже багато бюрсту, щоб їх забюрстити. Ой, Амі щось отримав 3 горіхи від вежі. Дуже сильно просідає, ну і вистрибує на своєму баунсі. Так, в міду поки що я бачу, що Ембер трошечки страждає. 4 Денаї присутні у Бістмастера, ну і Бістмастер просто повинен душити цього Ембера. Не давати йому взагалі ніякого простору. Я пам'ятаю щось, згадуючи взагалі Ріяд, згадуючи минулі турніри, то Бістмастер з'являвся в нас мідовий. Але я не пам'ятаю, через що він грав. Тут тим часом, до речі, в боті першу кров проливає Бобока на пару з GT. Ну і Дівай насправді теж можуть тут залишити, хоча Дівай готовий битися проти GT до кінця. GT випалюють його. Бобока на шикучах забігає. Дуже боляче Дівай, Дівай забирає. Так ось, хочу я вам нагадати, що, дорогі глядачі, не забувайте тримати свою лінію разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Так ось, Сларк та Джакіро. Як на мене, ну, в матчапі проти Праймала та Вівера ні в якому разі не можна підставлятися під здібності. Аме загресував на лінії, де у ворога є дуже потужні нюки. І це призвело до ось таких ось наслідків, де Амі просто віддав себе, віддав ще свого саппорта. Так не можна робити. Тут тим часом за Ксінкю була якась погоня і трошечки не вдалося. Бобока приходить у мід, буде забирати він Ексема, Ексема він забере. А ось Ембер Спіріт буде жити, і гарна ротація від Бобоки. Дівай трошечки не встиг, та й загалом йому не було чим допомогти своєму мідлейнеру. Так, Дівай. Ай, хотів пробити ще додаткового НТС, а там ще урна полетіла у Дівай, Дівай нічого тут більше не зможе зробити, потрібно трошки перегенерувати та летіти на базу. Але Дівай залишив Сларка самостійно. Я щось трошки починаю перейматися за Амі, хоча з іншого боку вони стоять проти Праймала один на один. І здавалося, чому потрібно перейматися? Навряд чи він зможе загинути. Але з появою рівня у Праймала будуть певні проблеми у Сларка. Його та ж сама ульта не дуже сильно врятує. Так, Амія відпулив собі крипасиків, забирає батяра. Ну і ситуація на мапі по загальним капіталам поки що усі плюс-мінус йдуть рівно, трішечки не дофармлює в нас Праймал, але там якихось 200 монет, це насправді не так багато, підійде одна якась пачка крипів і Праймал усіх нас дожене. Дійсно, порівнюючи з першою мапою, тут ми бачимо є певні проблеми в нас у екстримів, що не вдається їм захопити перевагу початкову та задушити усі лінії.
Які є? Рорик, Сем протискає, забирає руну регенерації з-під носа у нас Ентусея, ну і НТС нічого не може зробити з цим. І Ксему потрібно просто фармити. Ой-ой, це що, Unreal Engine 5? Ні, ну, я бачу, нас з нашим фідом трошечки балують. Запускають ось цю найновітнішу графіку. Нас навіть просто комп'ютери не витримують такої нагрузки. Так, Бубока. Сінкью побіг в нас на Ікснову, сокири полетіли від Бісмастера, але хто забере цього Ікснову? Ікснову просто тікає на дайві, і на цьому атака з боку екстримів закінчується. Бубока, вихід у весел. Руну мудрості забирає він, так само, як і забирає Ксінкью. НТС привозить собі фейзики, ну і поки складається дуже непогана ситуація у екстримів. Ксінкью пробив трошечки GT, GT на розвороті, починає вбігати в команду екстрім, дуже боляче. Амі, нічого не може зробити, потрібно добивати цього Праймала він не добиває. Розмін поки що в один в один, сюди ще прилітає Фенікс разом з Ембером, ну і здівай. Нікуди не подінеться, він намагається хоч щось видати для того, аби щоб не просто відпустити руки від клавіатури. Ну і ось те, про що я казав. Насправді G2AG потрібно було прокинутись, і як ми бачимо, вони прокинулись врешті-решт. І буде дійсно цікаво подивитися, хто, куди і навіщо. Так, руна посилення шкоди дістається Іксему. У Сларка, до речі, гра хоч і важка, але в нього більше, ніж у Праймала. Потрібно зараз тільки обережно грати Амі. Намагатися не підставлятися, і зверніть увагу, що Амі дійсно тримається в дуже захисній позиції. Тут тим часом Мідзу забирають на Сембера, не випускають його з контролю, і дійсно, якщо подивитися на драфт команди Екстрім, то контролю в них ого-го. Кожен з героїв має контроль. Єдине, що в когось він статичний, а в когось такий не сильний, то й контроль. Ну і що, Т1 вежа в міду падає, екстріми забирають першу вежу на мапі для себе. Бо IG у цей же час забрали Т1 вежу в боті. Ой-ой, дівай, знайшов ворожі стаки, ось вона золота жила. Ексінкю полетіли по кріпчику туди-сюди. Як смачно. Як то кажуть, дякую за стаки, ми погнали далі. Так, XM, підчепили його ультимативно від GT, дуже боляче Брюмастеру, ну і Брюмастеру просто немає куди подітися, його знищили, і тут тим часом Моне, половина здоров'я, пробивають його дуже неприємно, ну і Урса тут стояти не може. І в мене з'являється питання, через що буде грати Моне у цій грі? Чи буде він купляти собі Battle Fury, чи може він придбає собі блискавки, та й на тому усе? Так, чую я якусь бійку, але де? Ніби просто розмінялися здібностями та й розійшлися якось так. Трошечки ні туди, не сюди. Амі виходить на Праймала. Ну, Праймала пробити він не зможе. Тут головне ще й не підставитися Сларку. Бо насправді проти Праймала грати просто неймовірно важко на Сларку. Бо ти не можеш від нього сховатися в Shadow Dance. Ти його, в принципі, не дуже сильно пробиваєш. Тут
Ксінг'ю, задоджив нас розбіг на Сентусей. На Сентусей намагається вийти, Супернова стоїть на контрініціацію від IG, і Супернова дає можливість відійти. Зараз гравцям команди IG нікому не підставитися. І насправді IG зараз витратили дуже багато всього, тобто ремнантів немає у Ембера, немає у ультимативної у Фенікса, і це означає тільки те, що хотіли забрати вони об'єкт, об'єкт не забрали і просто витратили свій час. Так, підчепили Урсу. Урса половина здоров'я. Одразу втискає на рейдж. Нічого не боїться. Так, ну що ж, екстріми будуть виходити у топ, будуть забирати Т1 вежу. І мені здається, що найближчим часом їм вдасться це зробити, бо у IG досі немає супернови, вони не те, щоб дуже сильно хочуть її дефати, і цю вежу будуть віддавати. Поки що по вежам розмін 2 в 1 буде. Ну і екстріми відкривають для себе нові межі. Потрібно тільки ще Амі привести собі якийсь центрик. Було б непогано для того, щоб можна було спокійно девардити. Бо знаючи Сларка, Сларк завжди розуміє, де знаходиться ворожий віжен, і завдяки цьому можна там познімати вардики у ворожому лісі. А як я зараз бачу, там якраз таки один вард стоїть. Аме буде далі виходити в Mage Slayer. Це, до речі, дуже гарний артефакт проти Праймала. І з цим Mage Slayer'ом вже буде доволі важко пробити Сларка магічною шкодою. Та й не те, що Пурса сильно пробивав Сларка. Тут єдине питання, що збирає Урса, чи це Урса через діфузик? Доволі нестабільний Олиновий. Або чи це Урса в економічну стабільність через якийсь Battle Fury? Зараз ми це з вами і подивимося. НТС, побачили його діфузик, Паунс протискається від Ами, потрібно встигнути притиснути Рор, встигає це зробити Бістмастер. Ну і мінус Ембер. Так, бачу, хоче собі придбати пайп XM. Тобто це по факту, хоч і герої змінили свої лінії, але сильно в білдах нічого не змінилося. Біст все одно збирає аури, Рубік буде виходити в такого семікора, ну і Сларк, звісно, як мейн керрі. Як на мене взагалі виглядає цікаво, тобто у біста Агані вже присутній. Що, до пайпу йому ще далеченько, але я думаю, згодом з'явиться. Або, можливо, пайп на когось іншого. На когось іншого передадуть. І що, невже екстріми хочуть забрати Рошана? Як на мене, якось шкоди по Рошану не вистачає. Сларк не той герой, який б'є, і дійсно. Сюди екстріми не йдуть. Аме у боті буде дозбирати собі Mage Slayer. А тут от IG. А от IG не проти зайти на Рошана і забрати його. Екстріми, до речі, готові дефати Рошана. І спасу непогано, Макропіра туди полетіла, але, на жаль, встигає забрати Рошана в нас Моне. Ну і на цьому, здається, усе. Хоча можна спробувати вибити Аєгіс на халяву.
якщо, звісно, вдасться заробити цю халяву. Ультимативно від Баратрума. Підчепили Праймала. Праймал трошечки не та ціль, яку хочеться фокусити. Пайп втискає Праймал, і тепер він бігає в команду екстримів. Забирають нас Ексема, забирають нас Барича. Ну і потрібно якось тікати Рубіку. Рубік ремнанти вкрав, але не зможе він повернутися на ремнанти, і це мінус 4 у виконанні IG. Ой, який це провал, боже. Не вдалося з самого початку зафокусити Урсу, спробувати вибити швидко Аєгіс. Усе, ну просто відійдіть. Але, як бачимо, екстріми вирішили не відходити, і це призводить до дуже і дуже поганих наслідків. Ну а тепер G2IG на коні. 3000 переваги, вони готові грати першим номером. І давайте за цим подивимось, бо бачу, мене таки вирішив взяти собі Battle Fury, Mage Slayer з'явився у Ембера, ну і пайп на такому герої, як Primal. Амія починає битися проти Урси доволі важко битися, але забирають Аєгіс, непогана бійка, потрібно зараз тільки врятувати Снарка, бо в нього ультимативної немає, 30 секунд її чекати, Вівера підчепили, Рубік закидує весь пас у цього Вівера, Супернова стоїть. Потрібно відкайтити супернову, а потім спробувати битися. Моне застрибує в нас на Джакіро. Дагер з'явився у Моне. Потрібно трошечки відходити, бо здібностей немає. Іксем, боляче йому, втискає він рор Вівера. Вівера немає чим добити, і Іксем відправляється до таверни. Це подвійне вбивство від Урси. Потрійне вбивство від Урси. Ще й Ами підставляється. Ось, ні, ну це... Це просто поплава. Я не знаю, як це ще назвати. Офлейн Рубік, який збирає собі грівси, не виправдовує ніяких побажань. І, чесно кажучи, я не знаю. Пайп в ітозі збирає собі Ксін Кью на четвірці Баратрумі. І от у чому справа. Герої, які хочуть грати на себе, збирати якраз таки артефакти на себе, на жаль, вони не можуть цього зробити, бо потрібно комусь збирати аури. Оця аурна мета, я бачу екстрімам, вона дуже сильно не подобається, і вони намагаються максимально нехтувати цими аурами. Через це ми бачимо ось цього трійку Рубіка через грівси, четвірку Баратрума через пайп. Хоча, насправді, це може спрацювати. От як би скептично до цього я б не відносився, але от чомусь в мене є така віра, надія в те, що це може спрацювати. Єдине, що у IG доволі велика перевага, і ця перевага зростає, зупиняти їх поки що немає чим, і аур досі немає у команди Extreme. Причому ані грівсів, ані пайпу. Тим часом, як є оця машина GT, в якого пайп є, фейзи є, і далі вихід в аганім. З аганімом там взагалі Сларку буде неможливо грати у тімфайтах. Хоча бачу, Амі хоче зібрати собі аганім шарт та придбати після нього аганім. З аганімом він зможе дуже швидко стакати свою субстанцію, але, ну, таке враження, ніби цього недостатньо. Йому, як мінімум, окрім шарду аганіму, потрібно ще й... докупити собі БКБшку, щоб нормально себе почувати у цій грі. А ми підчепили. Тискає він ультимативно, але, на жаль, ця ультимативна не дасть нічого зробити. Так, мене стрибок на Терментора. Терментора він ворожого забирає. Це ганімшар для Фенікса.
XM планує собі брати БКБшку. Ну що, Ксінкью розревіли в смоук. Будуть намагатися вбити Баратрума. Баратрум намагається тікати, але... Що? А чому Баратрум не відкинув Праймала? А як так сталося? Воно ж працює трошки інакше. Ну, окей. Там тим часом ще й Бобоко в соло вбиває Джекіро. Ну і ситуація на мапі у екстримів дуже і дуже важка. Взагалі виглядає так, ніби це якийсь вічі, і вони просто дограють мапу, яку вже навряд чи виграють. БКБ з'являється у Ембра, і тим самим часом з'являється і у Урси. Ну, такий трохи неприємний момент. Бо тепер екстрімом взагалі, я не знаю, як грати в доту. Так, відчепили в нас Бістмастера. Бістмастер дуже боляче встигає він протиснути рор, але що цей рор дасть? А нічого, він просто гине. Ну і що? Давайте, хлопці, на третю. Бо виглядає так, ніби на цій уже все, що могли зробити екстріми, вони вже зробили. Ну і нагадую, дорогі глядачі, для того, щоб додати цікавості до своїх матчів, можете тримати свої лінії разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. 天辉中塔正受到攻击，夜眼上塔正受到攻击。 Так, Т2 вежа потроху в міду падає, далі IG, я думаю, будуть перетягуватися у топ, топі теж забирати Т2 вежу, або, можливо, навіть на хайграунд підіймуться. Хоча Єгісу немає, ризикувати не потрібно, тому можна спробувати і так. Тут, до речі, Ембери зараз будуть намагатися спіймати гравці команди Екстрім. До речі, непогано, але чи вистачить шкоди? Ось у чому головне питання, БКБ протискає НТС. І НТС не повертається на Ремнант? Ой-ой-ой. Закидон стався. Так, тут побачили JT. JT тримають в контролі. Ай, телепорт діває, збивають за допомогою Тосу. Але розміняти п'ятірку на мідера – це найкраще, що може статися для команди Екстрім. Це безперечно. Так, Дагер буде збирати собі JT. Ну і що? Насправді 11 тисяч переваги за IG. До речі, соло кіл на Урсі? Ого. Ого. Так, і Сларк там, до речі, спів. Мав Фенікса, Фенікса потрібно добивати, Бара біжить, Супернова ставиться. Ну, але розуміють гравці команди Екстрім, що вони не зможуть зламати ту Супернову. Хоча мені здавалося, ніби спокійно можуть. Так, ніч починається, сила Сларка. Зараз на піку, ну і потрібно реалізовувати цю ніч, шукати якихось загульних хлопчиків. Чую там на когось вони стрибнули, вони на Вівера стрибнули, Віверу дуже боляче, Вівер не встигає протиснути таймлепс, без ультимативної Фенікс тут, 3 секунди до появи Урси, ну і розуміють екстріми, що потрібно тікати. Слухайте, а насправді зараз екстріми дуже багато чого зробили, вони в соло вбили Урсу, вони знайшли Ембера, вбили Вівера, це дуже багато, за це вони віддали всього двічі Джекіро.
Ну і G2IG загулюють дуже сильно. Так, XM робить телепорт. До речі, у бота там можна спробувати спіймати Ембера, але чи буде якась додаткова шкода? От у чому головне питання. А сюди роблять телепорти уся команда G2! І це може бути дуже погана бійка зараз для команди Екстрім, хоча забирають поки що Фенікса, потрібно добивати Бобоку, Пульверайз полетів від Primal Beast, та Primal Beast, боже, як же він топає, гинуть один за одним зараз гравці Екстрімів, хоча Сларк ледь-ледь виживає Амі, Амі потрібно вистрибнути, вистрибує Амі. І це гинуть насправді гравці один за одним, G2IG. Що? Оце конвейер. Моне. Підчепили його. Стрибок від Сларка. Моне. Дуже багато стаків набив на Амі. Амі головне не підставитися, але ви просто подивіться, що зробили з цим ведмедиком. Як? Просто як? Як вони це зробили? І екстріми перевертають гру. Зараз будуть заходити на Рошана, забирати Рошана. Так, це буде доволі непросто, але згодом вони його заберуть. Там стаки у Сларка присутні, трошечки натисне здібностей Джакіру, і вони його заберуть. У смоці G2IG вони хочуть завадити команді Екстрім забрати Рошана, і насправді вони сюди встигають. О, це дуже небезпечна ситуація зараз для команди Екстрім. Так, НТС забігає, Ксін'ю, ревілить смоук, зараз на Ксін'ю дуже багато фокусу, встигає він протиснути в пайп, ставиться супернова від команди IG, ну і потрібно тікати зараз Екстрімам, бо один за одним будуть гинути гравці команди Екстрім, Амі. Намагається тікати, його підчепили на чайни. А є чим врятувати Амі? У Амі паунсів немає, і зараз паунс влучає в Праймала. На жаль, Амі гине. І... Боже, ну, тільки я похвалив те, що вони перевернули гру, і тут на тобі. Намагаємося забрати Рошана без Бістмастера, коли в нас Сларк є не той герой, який швидко забирає Рошана, ну... Це провал. А я дійсно вже повірив в те, що екстріми можуть виграти. Ой, трясця. Да, ГРУ, грівси присутні в нас у Рубіка, але цього, на жаль, недостатньо. Мені здається, якби у цій ситуації був би в нас такий семікор Рубік, а не більше аурний Рубік. Мені здається, він би набагато більше бруду робив по файту, та й окрім того, був би набагато корисніше. Хоча, знову ж таки, можливо, я занадто багато очікую від цього Рубіка. Так, Моне, може тут спробувати знайти Рубіка, але ні. Повинен розуміти XXS, що можуть за ним виїхати, ну і обережно повертається він на базу. А якщо так подумати, якщо Рубік купляє собі Аганім Шард, забирає Шукучі, він ж може постійно бігати по файту і ще додатково атаки завдавати ворогам. Так, тут тим часом нас спіймали Сларка. Боже, Амі! Як же його лускають? Нічого не може зробити Амі. До речі, в цього... О, реплей якраз таки файту в топі, де Біст прилетів. Він хотів протиснути ролер спочатку в Праймал Біста. Йому не вдалося цього зробити, бо там постійно стукав він пульверайзом. Захотів протиснути ролер Фенікса, йому теж не вдалося це зробити. Ну і на тому екстріми посипалися.
Так, IG. Заходять на хайграунд, будуть забирати Т3 вежу. Забирають Т3 вежу, забирають казарму мечників, ну і відходять IG, розуміють, що сильно нахабніти не варто. Але все одно протискають смолки, готові стояти під базою до кінця, чекати на помилку від екстримів. А що це за нейтральний артефакт лежить? Це що, байт від IG? Ну це дійсно виглядає як байт від IG. Але хто поклав той нейтральний артефакт? Поки не зрозуміло, стрибок на Сларка, Сларк встигає протиснути Дарпакт. Браво, Амі. Не дає він можливості зараз IG забирати другу сторону, і це дуже добре. Але залишається питання, як взагалі вигравати у такій складній грі для вас. Так, Монестер бухнув Сларка. Що це за шкода? Моне? Звідки? Звідки стільки шкоди? Він за один розкаст вбив Сларка. Що? Ну добре. Омі в будь-якому випадку є байбек. Ну і джип потроху починають демонтувати Т3-вежу. Т3-вежа падає, там пульверайзом застрибує праймал. Та покажіть, що відбувається в бійці, в кінці кінців. Так, пульверайз вкрав Рубік, але Рубік не зміг його протримати максимально довго. XM під БКБшкою бігає по базі. Ну і без Сларка неможливо нікого вбити. Зараз Сларк тільки буде виходити зі своєї таверни. Там 2 секунди залишається йому. Вирішив не байбекатися у цій ситуації. Ксін-Кью. Ксін-Кью, до речі, загинув в міду. Далі там намагається пробити Ембера. Ембера, до речі, вбивають гравці команди Екстрім. І головне зараз саме не підставитися так, як він підставився не так давно. Хоча зараз в нього є трішечки стаків. Ніби і армору збільшилось, тому навряд чи його зможе забірстити Урса. Але все одно потрібно бути дуже обережним. Ну що, смоук від екстримів. Так, вихід. Побачили Бобоку чи не побачили? Не побачили Бобоку, просто заревілилися і не зрозуміли, де знаходиться суперник. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну і що, бачиш, Іву планує собі брати Бістмастер, вихід на Фенікса. Ху-ху! Оце там пташки розібралися просто. Я не знаю, якісь чайки налетіли, з'їли того горобчика. Бо я не знаю, як у цій ситуації ще називати Фенікса. Ну і цей момент, звісно, кумедний. БКБшка хоче придбати собі Амі, не так багато йому залишається, 400 монет, ну і БКБшка з'явиться ось-ось. Але питання у тому, чи допоможе йому сильно ця БКБшка, бо за участі в останніх файтах ми просто дивилися за тим, як стрибає Урса на Амі, і Амі гине.
З одного оверпаверу. Так, забігають нас на прайм, але ні. Розумію, що так просто не вийде. Вбити праймала — це не найліпший таргет. Ну і тим часом демонтують обсервер варт, який стояв на пагорбі біля центрального коридору. БКБ їде Амі, там тим часом Рубік купив собі хекс. Отак! Хекс! Окей, припустимо. Хекс — це, звісно, чудово. Можна підчепити Урсу до Анрейджу, можна підчепити того ж Праймала до третьої здібності. І таким чином дати можливість Ларку себе набагато краще реалізувати. Тут Ксінг'ю, вихід Бобоку, стрибок від Амі, протискають Рор, будуть забирати Бобоку доволі швидко, і Бобоку забирають. Знаходять для себе екстріми дуже смачний кіл. Ви тільки подивіться взагалі, скільки насипало грошей за того вівера. 1200. Це за умови, що перевага за IG 12 тисяч. До того, як вбили вівера, була 14-13. І я хочу сказати, це капець як багато. А ще, дорогі глядачі, не забувайте підтримувати ЗСУ. Якраз у нас є, відкрився збір на реби. Тому доєднуйтеся до збору, бо, по-перше, ми так наближаємо нашу перемогу. По-друге, хто як не ми? QR-код можете побачити у себе на екранах, там, скоріш за все, ще є посилання у чатику, тому переходьте, донатьте. Кожна гривня дорога. Так, у нас зав'язується бійка, в нас у топі, так, і поки що не зрозуміло, макропіра протиснута, ультимативна сларка протиснута, рор протисли, але ніхто не загинув, причому з обох боків. Ага. Так, стрибок на Сларка, Сларк половина здоров'я, непогано, встигає він протиснути Ганім Шард. Там ще й протис Хекс на Праймала, боже, як все красиво видно. Дуже боляче зараз Супернові, Супернову розбивають гравці команди Екстрім, одразу байбек пішов від Сінкью і від Ексема. Так само байбекається Фенікс, потрібно зараз вийти трошечки гравцям команди Екстрім, але питання у тому, чи зможуть вони вийти, зараз Бобока. Забирає в нас Джакіро, забирають додатково Рубіка, а ми вистрибує з цієї бійки і ледь-ледь не добивають Ember Spirit та гравці команди Екстрім. Єйджі заходять у розпід, будуть забирати вони Рошана, Єгіс кому дістається? Дістається він Моне, ще й Аганім з'їдає Моне, просто жаднюга Моне. Усе собі, усе в кишеню, і ви просто подивіться на загальні капітали, як взлетів загальний капітал Урси. І перевага між командами 23 тисячі. Як зупиняти IG? Чесно кажучи, я не знаю, там ще й два сири присутньо. Один у Фенікса, інший у Праймала. А ме знаходить руну посилення шкоди, там тим часом Дівай загинув на базі. Рор протискається в Ембер, але немає героя, який буде бити. А де Амі? А де Амі з руною посилення шкоди, алло? Він тільки зараз прийшов на базу. Стрибок від Амі, отримує баш з першої тички, одразу ультимативно протискає Амі, боїться він, не може він битися. І на цьому можна виходити на третю мапу насправді. Якщо в тебе керрі з руною посилення шкоди боїться йти вперед битися, ну,
Вибачте мене, але на цьому виграти, ну, просто неможливо. Так, збили Лінкен Сферу на Сентосею, але ультимативного Сларка немає, ультимативного Бістмастера немає, забігає Ксін-К'ю, Ксін-К'ю зараз не відпустять звідси, застрибує Амі, намагається набивати стаки, але як же він довго набиває ці стаки, і просто його лускають! Нічого не зміг зробити Сларк, в нього є байбек, але таке враження, ніби байбек нічого не вирішить. Хоча байбекається Амі, Супернова стоїть на фонтані, потрібно добувати Супернову, Супернову зламали. Непогано, просто під фонтаном душать зараз своїх суперників G2IG. І це Full Fight Team Vibe, Good Game прописують екстріми, ну і G2IG залишають інтригу у цій серії, рахунок 1-1, і браво G2IG. Прокинулись таки G2. Ну, очікувано, але як є. Не нагадую, що якщо дійсно хочете підігріти свій інтерес до Доти, можете скористуватися сервісом нашого спонсора трансляції киберспортивного букмекера GGBet. Тримайте свою лінію разом з ним. 30 мл хоу战斗 开始. Що там з нами? Не знаю, вони йдуть паралельно, ніби я бачив, що в них закінчився драфт. І цей. Хоча навіть початок я не встиг побачити, бо якраз таки почалася серія у нас. Але поки навіть йдуть 1-1. Доволі непроста виявилася остання серія для Наві. Ну і як Наві можуть бути без валідолу? Тут тим часом в міду у нас вихід на руни, розмінялися по рунам 2-2 та будуть розходитися по лініям. Трошки одне одного пробили, та й будуть продовжувати стояти. І взагалі я ось так думаю, а чи гарний вибір Бруди в Андерлорда? Бо по факту це герой, який настакує собі шкоду, проти нього лесхітити доволі важко, і згодом він буде за допомогою свого кліфу просто знищувати павучків. Тому в мене виникає питання, чи варто було брати Бруду в цього Андерлорда? Можливо, потрібно було знову придивитися до Сларка? Але я думаю, що після минулого краху Амен дуже довго не захоче грати на Сларку. Так, Амен. По кріпам поки що все гаразд. Там міду теж плюс-мінус. І що в нас? Дивлюся я так, насправді лінії будуть починатися сухо. Навряд чи будуть якісь прям сильні розміни. Хоча з іншого боку, наприклад, в якомусь боті, я думаю, там можна спробувати бабці разом з Брудою підбити якогось клокверка чи того ж самого Андерлорда. Єдине, що трошки, врешті-решт, рівень потрібен Бруді, щоб так зробити. В мідуш на Сентусей проти Іксема. І зверніть увагу, це те, про що я казав на драфті, що Шейкер, от здавалося, виглядає трошечки забутим героєм в Доті. Ну, про нього дійсно забулися і про те, що він може бути в міду. Але проти Пака ж дійсно він працює непогано, і Паку доволі важко. Там Амі проливає першу кров. Ой-ой-ой. І це те, про що я казав, що насправді трошечки дати рівню Бруді. Ось вона отримала другий рівень, і завдяки чому їм вдалося разом зі Снепкою забрати того Андерлорда. Міду четвертого рівня на Сентусей, третього XM, і вже починаються певні труднощі.
У мідера команди Екстрім. Тут Бобока виходить на Лотус. Третя хвилина, ну і Лотус дістанеться. Причому на обох сайдових лініях забирають Лотус і IG. Неприємна ситуація. Дівай виходить з когів. Ще й підфармлюють коги через Ліл Шредер. Сюди додаткове золото. Амі тим часом третього рівня. Лас хітить крипів як бог. Ну і поки по грі так важко сказати. Я ось дивлюся, початок, звісно, непоганий починається для екстримів. Хоча з іншого боку, сумніваюся, що буде щось якось інакше. Наприклад, так, вони, звісно, на лініях в боті у IG будуть певні труднощі, в топі плюс-мінус нормально зможуть постояти, ну і в міду у IG перевага. І загалом по грі це не сильно на що впливає, бо у IG буде можливість розкрити шейкера просто новими фарбами, вбиваючи цю бруду, загалом бігаючи по мапі, лускаючи білочку, лускаючи та навіть снепку, пака. У шейкера занадто багато можливостей себе як краще реалізувати. Урса буде збирати собі фейзи, після фейзів цей БКБшку, БКБшку, БФ-ку. Ну і з Battle Fury більш-менш буде себе почувати гаразд. Нас Ентусей з цією гранню, за допомогою якої він просто відкидує крипів, яких добиває. Доволі мемна така грань. Але в міду працює, ну, дуже неприємно. Тобто ти, умовно, якщо ти приходиш до нього на мілішнику, він постійно пробиває крипів, крипів відштовхує, і це доджити на мілішнику я навіть не знаю як. Тобто на якомусь герої, умовно, паку, там ще можна спробувати якось шифтом пододжити чи щось таке. А меф вбиває ще раз JT на ботом лінії. Ой-ой-ой. Щось не працює лінія Clockwork Underlord від слова зовсім. І оце те, до речі, що я казав декілька мап назад про те, що дуже не подобається мені, коли ставлять двох мілішників в офлейн. Так, звісно, у вас є опція трошки поводити крипів, спробувати щось пофармити, але зазвичай це закінчується однаково. Те, що просто немає гри у офлейнера, і його просто знищують. Так, як знову з'їв гілочку, завдяки цьому білочка не влучає булшварком. Ого. Ік знову на досвіді. Хоча краще сказати, напевно, на реакції, ніж на досвіді. Так, Гліїв протискають нас. Редіант ультимативно протискає нас Ентусей. Потрібно добивати їх Сема, але... трошечки не вистачає нас Ентусею. Ну і дійсно, аби було трішки більше контролю, скоріш за все, нас Ентусей вбивав би Ексема. Але маємо, що маємо. Перша реалізація ультимативної від Шейкера не найліпша. Будемо мати надію, що наступні будуть дійсно красиві та феєричні. Так, тим часом доволі сильно таки насідають на вежу в боті гравці команди Екстрім. І, до речі, з першою катапультою вони заберуть Т1. Ого. А так можна було? Чесно кажучи, я навіть трошки шокований, що на 7-й хвилині без 6-го рівня Бруда забирає Т1 вежу. Ну, хто б міг повірити? Так, ну і Аме починає потроху профармлювати. Т1 вежі немає, Бруда може абсолютно спокійно займати бот, відпустити свого саппорта у вільне плавання.
Та й просто сидіти з лісу, не вилазити. Ну і восьма хвилина, активна руна. Тут підчіпили Enchantress, Enchantress збивати доволі важко. Виходить в бот XM, забирає активну руну. Руна ілюзій. Не найліпша руна, але нехай буде. Одразу її протискає X знову. Забирає собі батяра, ну і насправді можна спробувати там потроху підпушити мід. Тут тим часом Дівай знайшли під Т2 вежею. Ну і Дівай тут загуляв, ну занадто далеко заходить, занадто нагліє, і його за це карають, звісно. Щось переоцінив свої сили Дівай. На мене вихід від Ами, сповільнюють Урсу, потрібно спробувати її вбити. XM підходить сюди, Unrage протискає Урса, виходить з Дрімкойлу, але Урса тут абсолютно один. В оточенні чотирьох героїв команди Extreme, нічого не може зробити мене. І це буде ще одна Т1 вежа на користь команди Extreme. Так, невже так просто? Екстріми вирішили зібратися? Та ну ні. НТС разом з Ікс-Новою виходять в Т1 вежу в міду. Сюди приходить XM. Каже, що це ви чіпаєте мою вежу? А ну, бризь. Аме тим часом забирає... В боті JT разом з Діваєм на пару. Але в міду там небезпечна ситуація. Ультимативно протискає Шейкер, не добиває трошечки Іксема. І знову погана реалізація Хослему. Забирають бабоку ще додатково. Можна спробувати вбити Enchantress. У, з Мортімер Кісосом точно вони її вб'ють. І це мінус 4 на рівному місці. Нікого не втрачають гравці команди Extreme. Ой-ой-ой. Я, чесно кажучи, просто в шоці. Мені здавалося, що у цій грі ну буде ну дуже важко реалізувати себе екстрімом, але ми бачимо, вони переїжджають свого суперника, усі Т1 вежі позабирали, і тепер вони відкрили для себе настільки великий простір, що я навіть не знаю, де тепер IG фармити взагалі. НТС тут, я бачу, підфармлює потроху стаки. Хоча тут не стаки, тут один стак всього. Ну і потроху-потроху він його зафармить. Так, XXS. Хотів бігти на Урсу, але розуміє, що так просто він не підчепить Урсу. Просто налякав ведмедика. Ну і ведмедик вимушений фармити десь глибше. То там тим часом заходить у ворожий ліс, верніше, у ворожу двійку, ну і намагається якомога більше забирати простору, якомога більше фармити саме ворожу частину мапи. І як бачимо, йому це дають робити, взагалі ніякого супротиву поки що нема від команди G2IG, тут JT. Стоїть поблизу Терментора, стакає інщів на склокверк. Ну і, до речі, на цих стаках можна спробувати і підфармити екстрімом. Вони можуть їх законтестити і разом з Праймалом заберуть їх дуже швидко. Але тут JT. Показав, що дуже багато стаків в них присутньо. З іншого боку, я дивлюся, що екстріми не дуже сильно то й хочуть забирати ті стаки. Вони більше віддають перевагу фармити все, що рухається, а те, що не рухається, теж фармити. Бобока під смоком. Вийшов у двійку, побачив, як павучки та павученята профармлюють ліс.
Ну я розумію, він ще нічого, він з цим не може зробити. Тут тим часом мене ледь-ледь намагається назбирати собі Battle Fury. І дійсно дуже важко це зробити. А тут просто Аме павуками не дає життя Андерлорду. Але GT підфармлює павучків та павученят. Ви тільки подивіться, скільки в нього взагалі шкоди. 161. Ось так грав він з павучками у білочку. Боже, як кумедно виглядає ось цей, ось ця грань на шейкері, яка, коли ти добиваєш, просто таргет летить вперед. Я просто побачив, як ця білочка полетіла, ну це ж смішно. Добре, Амме підпушує бот. Неприємно, звісно, що білочку продали в топі, але це умовний такий Space Create від білочки. Тут тим часом Морті Маркісис плюс Dream Coil по на Сентусею. Не вистачає трошки шкоди, щоб добити шейкера. Ну і на цьому, здається, закінчиться напад. Там паралельно Клокворка десь забрали. А де? Ага, його взагалі нейтрали забрали. Цікаво. Не зрозуміло тільки де, але нехай буде. XXS, фейзики в нього присутні, хоче купити пайп, до пайпу там трошечки залишилось. XM буде збирати собі дагер. Ну і з дагером буде значно легше ініціювати і, в принципі, тримати позиціонку в файті. Тут надіває напад, дівай, намагається тікати, але від цього шейкеру з тотемом ти не втечеш так просто. Я б насправді проводив аналогію зі спортом. І мені здається, що в Доту додавали настільки багато різних видів спорту. От, наприклад, Clockwork грає в кёрлінг, там Shaker грає в бейсбол. І це ж дійсно так? Хто в нас там ще? Oracle з Таунтом грає в баскетбол. Як насправді це цікаво виглядає. Так, тим часом у нас XXS намагався підчепити Моне. Йому трошечки розбив обличчя, ну і потрібно тікати зараз XXS-у. Протискає він пайп, тримається до кінця, але, на жаль, XXS загинув. Сюди прийшла Бруда, готова вона битися проти шейкера, бо знає, що немає ультимативної. Хоча Аме з'їдає поки що тільки Моне. Потрібно добивати на Сентусея. На Сентусея доїдають. Потрібно ще й спробувати підчепити Клокверка, і Клокверка підчепили. Клокверка теж забирають, і це гарний файт для команди Екстрім. Ще й Enchantress б'ють. Ультимативна від Бруди. Потрібно добувати цю кляту Enchantress, і її добувають. 7 тисяч переваги, Екстріми одразу йдуть у розпід, будуть забирати вони Рошана і... Ух. Чесно кажучи, після невдалого нападу від Primal Beast, я думав, що на цьому бійка закінчиться, ну і екстріми просто будуть тікати. Але не усе так просто. Екстрім. Забирають Рошана. Ну а я нагадую вам, дорогі глядачі, не забувайте тримати свою лінію разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Дякую.
Так, ну що ж. Поки що Аєгіс присутній у Аме. Потрібно спробувати якось забрати Т2 вежу в топі, потім перейти на центральний коридор, там теж спробувати забрати Т2 вежу. Ну і було б це дуже і дуже непогано. Хоча поки у екстримів все доволі непогано, у них економічна перевага зростає. І так, Дрім Койл, Морті Маркісис, усе віддають цього Андерлорда. Андерлорда будуть забирати, але витратили дуже багато на цього Андерлорда. А тут у нас Ентусей Стрибок, пак-а-пак. Дуже мало в нього здоров'я, але встигають його врятувати. Браво, екстрім! Ну і НТСа ніхто звідси не відпустить. Ого! Трішки загрався НТС, і знову, до речі, ситуація, в якій він стрибає на Пака, хоче за Ехослем вбити Пака, йому просто не вдається це зробити. Я не знаю, після такої кількості спроб, мені здається, просто це вже якийсь стіль. Або безумство. Ік знову, бачу, придбав собі барабанчики, хоче ще взяти Глімера, тут Дівай знайшов Ік знову. Ну і разом з XXS-ом вони повинні його вбивати, так це буде трошечки непросто, але тим не менш. Ульверайз, і топ-топ-топ-топ-топ, Ік знову відправляється до таверни. Ще й печиво розбіг, ух. Але таки переїжджають цю Інчантрес. І тим часом Аме, до речі, поки забрали в нас Інчантрес в боті. Аме взяв, забрав Т2 вежу. Що насправді відкриває для нього нові можливості. Там я бачив, скільки в нього. В нього 8 сіток. Насправді нормально. Будуть забирати Терментора гравці команди Екстрім і кому ганімшард? Сінкю. Отримує перший ганімшард у грі. І тепер білочка з бумерангом. Дуже неприємно буде проти цієї білочки грати. Тут тим часом майже добрався до Крімсону, в нас Праймал. А яка ситуація в Андерлорда? У Андерлорда взагалі є Крімсон? Там хоч якісь подихи? Бо я бачив, що в нього є Пайп, але те, що він збирає Крімсон, цього я не бачив. Так, Акшот. Намагається забрати Руну Мудрості. Руну Мудрості забирають гравці команди Екстрім одну і другу. Потрібно ще спробувати забрати ось тут Клокверка. Пульверас протискається. Морті Маркісус теж полетів. М'яко протискає Бобока, намагається вижити. Не виживає він у цій ситуації. І це... мінус ще й Клокверк. Ну і дуже багато експірінсу втрачають в цьому моменті. Айджи. Але що хочу сказати з гарних новин, це те, що буде з'являтися таки Крімсон у цього, скажіть мені, я вам скажу, у Андерлорда. Так, не скоро він з'явиться, але тим не менш він з'явиться. Так, Пак стрибає на Ершейкера, непоганий Дрімкойл по двом героям, потрібно якось додати шкоди для того, щоб забрати НТС. Натискає Пульверайс, одразу збивається Хакшотом, дуже боляче в нас Праймалу, Праймала потрібно якось врятувати. Праймала не рятують, сюди забігає Бруда, гризе Енчантрес, це дуже поганий таргет, Аме, що ти робиш? Ну і трошки під'їв Бубоку і зрозумів, що більше він нічого тут не зможе зробити. Який там горішок залетів? Там просто урси в моменті мінус 50% здоров'я залишилося.
А це залетів всього-навсього один горішок. Ами буде збирати собі після сії Butterfly. Взагалі цікавий вибір метелику, але б мені б хотілося б ще побачити якийсь блекінбар від Ами. Бо без блекінбару грати цю гру буде дуже і дуже важко. Враховуючи кількість контролю, яка є у команди IG. Так, знову підчепили XXS, хоча це ще хто кого підчепив. Dream Coil стоїть по трьом героям, один герой розірвав, там ще Морті Мортісом непогано наплювало бабця. Забирають у нас Шейкера, ну і IG виходять. Ці бійки віддають ще Бобоку, і можливо там ще і Моне може загинути, але ні, він тискає Блекінбар, і Моне буде без Блекінбару. Як дефати базу, поки що не зрозуміло. Ама йде вперед, починає гризти GT. Боже, як же боляче Андерлорду. Андерлорд не виживає, Ами під фонтаном тепер гризе свого суперника за попередню гру. Ну і браво, Екстрім. Дуже непогана гра від них. І що? Праймал забігає в Моне. Моне забирають. А він ще й без Блекінбару був. Боже мій. Ну виглядає так, ніби зараз екстріми можуть ще раз вбити по одному колу IG. І просто закінчити гру. Так, XXS забігає на Бобоку. Бобоку забирає. Там ще можна спробувати забрати Шейкера. Шейкер дуже боляче йому. БКБ він тискає. Непогано виживає Шейкер у цій ситуації. XXS просто виходить спокійно з когів. Ну і потрібно відходити екстрімом, а то вони вже занадто далеко дайвить. Там ще Т2 стоїть. Ну, дайвити за Т3, коли стоїть Т2, ну це вже трошечки хлопці повірили в себе. Ну і потрібно екстрімом чекати наступного Рошана. Побачив я те, що Ами буде збирати собі Скаді наступним артефактом. І досі немає Блекінбару. Хоча, чесно кажучи, я ось скільки дивлюся, йому в жодному моменті не потрібен був Блекінбар від слова зовсім. Так, Т2 вежа в міду падає. І що? Екстріми відчувають свою силу, 16 тисяч переваги в них. Там забирають павучків, пробиває трошки Enchantress, Морті Маркісис полетів, можна спробувати вибити пайп з ворожої команди, вибили поки що тільки з Enchantress. Але і на цьому, здається, все. Ніби так. Екстріми відходять, розуміють, що повинен був вже з'явитися Роше, і бажано було б його перевірити. Смоук від команди G2IG. Виходять вони з бази, розуміють, що екстріми можуть знаходитися на Рошані, але екстріми навіть не на Рошані, вони тільки-но підходять, будуть готувати там арену за допомогою вардів. Телепорт тільки зробив Амі. І тут кентавр клятий! Це якийсь жарт? Там просто кентавр трьох героїв застанив. Так, тим часом XXS забігає в Х-снову, Х-снова. На фул ХП стоїть, мене половину здоров'я втратив. Не знаю, кого бити ведмедик. Ведмедика тримають тепер в контролі. Потрібно якось мене вгристися вже бодай в хоч когось. Але не може він, його кайтять. І дуже сильно, до речі, кайтять. Ами тим часом забирає на Сенджатрес. Побігли на Моне. Моне ультимативно притискає. Намагається бити XXS, але Good Game прописують нас into say компанії. Це... дуже впевнена третя мапа від екстримів. Але... чесно, я ось так дивлюся на групову стадію і з гри в гру, з серії в серію, екстріми просто, я не знаю, не можуть спокійно і чисто закінчити бодай